Поділіться, будь ласка. Бо я особисто вас знаю, тому що я звідси майже родом. Але для наших глядачів представтесь, будь ласка. Мене звати Поліна Степанівна Попик була. Ага. А тепер коли в Жорнищах Поліщук. Поліщук. Ага. Скільки вам років, якщо не секрет таке жіноче? Не знаю, з якої сторони заходити. Угу. Чи звідти, чи звідти. Звідти, певне? Так. Да. Чи звідти? Як вам зручніше? 83 минуло. Пішов 84 рік. Дай Боже. На вашому житті, мабуть, всього було цікавого, доброго, гарного, сумного. Доброго, доброго. І всього. Було до 83-го року. А що сталося в 83-му? Помер чоловік. А давайте тако спочатку почнемо. Ви не місцева, ви сюди прийшли, кажете, невістки. А звідки ви родом? Я родом Трощі, Липовецького району. Так. Ви там народилися? Народилася. Там робила, ходила в 10 клас, а вже робила на свиноферні. Вже тоді вже тяжко працювали. Велика у вас родина була? Була велика родина. Тата було дві жінки, було 10 дітей. Ой, яка у вас велика родина. Від першої жінки було 6, а від другої 4. І це ви всі 10 працювали? І вже нема, тільки 2 осталося. Таке життя собі. Одна в Луганську, сестричка моя старша, і я. А менший помер. Два помер, маленьким той, що помер. А ми трохи вижили. Отаке моє життя. А сюди прийшла в 63-му році. То ви прийшли сюди в невістки? Так. Де познайомилися? В Жорнищах. Моя а що ви в Жорнищах тут робили? Моя сестра тут була в Жорнищах, я сюди їздила до неї. Ми бідно жили. Бідно жили, такі були роки. Так, бідно жили, а в неї не було дітей. Та й ми на літо сюди приїжджали. Та й так познайомилися тут з Вітією. Тільки ми жили нижче, а він сюди, але вже такі роки, 16 років вже були дівки. Ага, то скільки років ви вийшли заміж? А я в 23 роки. О, то вже досить. Він 4 роки був в морслоті. Угу. Це десь на світлина. Десь то судьба чекала його. Так, так. Але таке життя. Він бідний, я бідна, але зійшлися та й жили непогано, щоб тако, але багатенько дітей. Ви з багатодітної родини, так. То виходить, і що у вас вийшло багато дітей. Якесь не було такої защити. Як тепер? Думали про інше, да? Що треба багато... Не думали тоді, але якось воно так вийшло. І скільки у вас дітей? Із коханого чоловіка? Мене 5. 5 дітей? А ну нагадаймо... А було 6. Нагадаймо по... Славік. Славік. Льоня. Льоня. Галя помер. Галинка, квіточка. Станіслав. Стасі. І Вася. Вася, самий менший. Бо я робила 15-16 років в садку. Ким ви робили садку? Нянею в меншій групі. У мене було 20, 23, 26 дітей. Пожалуйста. На одну. 3 групи було в садку, стільки було людей в Жорнищах. То вас не тільки своїх 5 було, вас ще 25 було у садочку. Да, да, да. Це і всім треба... давали ради. І всім давали. І за 70 років. Ти не було ні декрету в мене ні за одним не вийшло. Оце. А як тоді? Це не зараз було. 3 роки не до лікарняни. Не було лікарня. Ні за одним, за вашою останнім, після родове було. А як? Ну от старші... 2 місяці і мама, кидаю маму, біжу на роботу. Оце в мене мама була золота. Ваша рідна мама. Свекруха. А, свекруха. А я пригадаю. Бабушка Васовета. Єлизавета, да. Я пам'ятаю. Дуже добра була в мене мама. Я ніколи не називала її свекрухою. Дивіться, так пощастило вас, що так. І чоловік добрий, і вже 20, і мама добра. І 22 роки вже я сама. Але що ми зробимо? Але дивіться, якщо повернутися ще до роботи, і на роботу бігли, і вдома господарство вели. А що, і ще стройка. Ще й будувалися. А що тут було? Ти стару хату пам'ятаєш? Ні.
Ні, не пам'ятаю. Тобто цю хату ви вже побудували, будучи... Ну, Галя в мене була маленька, з Галею я ходила, то почали будувати. Це ви самі власними руками цю хату збудували? Все сама. І самани оце все ліпили, мішали, толокою робили. Всі вулицею дружньо збігалися і вам допомагали толокою. А на толоці якісь пісні співали? От тоді, як збиралися, щоб замісити? Знаєш, які пісні? Ні, не знаю, скажи. В болоті та й не давали мурувати, бо бураки треба сапати, а я робила вальки. То ще чинна міліція була. Тобто але... вас тут розганяли, щоб вам... Ну так, щоб йшли на бураки, але у мене не застали тих, хто на бураках. А всі такі були допризивники, як казали пенсіонери. А ті, хто були, то поховали. Тобто я ще раз назад прокрутю. Ви працювали на основній роботі, домогосподарство, і ще ходили, відробляли якісь дні, години, тижні, місяці в колгоспі? А що ж? Ще займала бураки? Гектар бураків? А коли ви встигали? І о, там, так, і там, і ще й на бураках? Так, ну, то коли ви встигали? Я не просто... Це ввечері вибіжу, як близько бураки, а ні, то раненько встаю, 4-5 часов побігла. Радок два вийшла, та й біжу, бо треба на роботу. І що ви мали за ті бураки? Два огляди, третіха. У мене не було, я, певне, короваїв з 50 замісила. То ви ж і короваївець? Просили мене, як неділя, та й на весілля, та й за короваївницю, та й за короваївницю. Та й місила короваї дуже багато, дуже. Нема такої дитини, щоб я не замісила корову. Скільки років, ви кажете, короваї місили? З якого віку ви почали? Вас почали місити? З якого віку? Да. З 64-го року, бо я в 63-му ми поженилися, а поїхали в Ізмаїл. Ми ще там були, бо він там служив, і він поїхав за гранку. Так. А я лишилася там. Я не захотіла там бути сама і приїхала додому. І приїхала. Він каже, як ти їдеш додому, то їдь до моєї мами. І я приїхала сюди в Жорнище в 64-му році весною, а осінь у мене Славік родився. Під Велін у вас була розплетена коса. Так, колись так було. Так було, не мала права того розпустити, як зараз старі малі розпущені. А колись ні, не можна коси розпустити. Це вже все, вже ти мала хлопцям щось діло, як ти розпустила косу. Тобто я бачила вас на світлинах, у вас дуже гарний весільний вінок був. Що то за віночок? Так, да, да. Сама робила з старшою дружкою. Ми приїхали з Ізмаїла, я ще не була поженена. Як Вітя мене визвав у Ізмаїл. Я поїхала. До шлюбу приїхали? Так. Але це було не інтимно. Добре, хорошо, ви поїхали на знайомство, так. Там я робила на Рибному, він мене встроїв, а він там служив. Так. І звідти ми приїхали перед жовтнем. І тут за тиждень було весілля. За тиждень зробили весілля? За тиждень весілля зробили. І ви оцей віночок... Четвер було сватання, в неділю весілля. В четвер мама приїхала із дочкою. Посватались, це вже так считали, а вже в неділю весілля. То ми з цей треба було попросити ж людей, це ж кожного треба Липовець, Кам'янка, і це що треба об'їхати і попросити рідних. Калачів їм напустили. А що ж? А що ж? Ну. Ну і вже це ми вже я йшла на свій куток просити, і вже ті люди, що мають бути на весіллі, вже йшли на коровай. Місити. А я допіру йду їх просити. А оцей віночок, що на мені зараз, це він роблений з папіросної бумаги і мочений в парафін. І це ті бубки треба було, то ми в суботу коровай, а ми бубки робимо на вінок. А Велін? Велін я позичила, бо не було. Довгий? Ні, короткий велін. А сукня біла? А сукня біла була. Біла тільки з плотного матеріалу. Але вернемося до короваїв. Тобто після одруження, як ви пам'ятаєте свій перший спечений коровай?
Хто вас запросив, чому ви почали його ліпити, цей коровай? Як за коровайницю, то йдеш. Ну, да. Йдеш і коровай місиш, не так, як зараз сидиш за столом. Цілий день голодно. Чому? А місиш, ліпиш, а гобійці все. Це що треба подати нам? Ну, коровайниця. Коровайниці, чотири коровайниці. Да. Якщо більший спрос людей, то беруть 6 коровайниць, 8 коровайниць. Бо ходити ж було коло чого. Mm-hmm. А так нема що чай та й поїш. А ходиш, як хопиш на ходу. Від кухні до столу. Ну зато хустками перев'язували. Ні. Коровайниці давали хустки, тоді як коровай місяць. Ага, тобто в переддень весілля чи за 2 дні до весілля? І, ну, хочеш ходиш в ній, хочеш не ходиш в ній. Але з чимось йшли до короваю? Ну, да. Я на коровай йшла, коробку яєць несла. Зрибали мене хлопці, вдарили по коробці. Зробили мені біду, ще на коровай піду. Так, да. То з чимось ходили на коровай, такі раз така місця? Муку брали, горілку брали, яйця брали. Ну, що хто мав таку на коровай, пустими руками коровайниці не йшли. А там вже... І збиралися в хаті світлиці, і як це починалося місити? Як? Що при цьому говорили? Ну... Благословення? Так. Благослови Боже і отець, і мати своєму дитяті коровай розчиняти. А тоді коровай місити, а тоді коровай робити. Що благословення від кін. Не було такого промежутку, щоб це ми не співали. А вже, як у весілля, то не було такого, що має право взяти, співають кожну, візьми той ложку, молодий, покажи дорожку, нехай ми будемо знати, з ким сіли обідати чи вечеряти. Тобто інструкція? Що треба пісня? А тепер сидять на їх очах, ого! То ще раз, коровай. Великий? І малий Ширраду, туди, де розписують. Угу. Там розписали, ріжуть ці на куски, старші свати, які там два, беруть на рушник і розносять по... В місяць 4 рази підеш за коровайниці, тобі 10 рублів треба нести, так. А чоловікові 25. Це така такса це була. Це? Ну це така якась, як коровайниці, то жінка 10 рублів бере на перепій, а чоловік 25. А, це як ідете... Да. От 4, в місяць 4 весіллів, і вже 35 рублів нема. А що коровайниця заробляла, окрім хустки і качки? Нічого не платили. Ну зато яка повага була. Розкрізь. Знаходиться, що них не чують. Але якийсь секрет того, як ви робили коровиї. Щоб ви. От ви знаєте, що ви оце зробите, він вас вдасть обов'язково. Ну, треба Бога просити. Все до Бога. З молитвою. Молитва. Не піду, бо боюся темноти. Mm-hmm. І ось мені це казала, що це мене німець кусив, mm-hmm. бо вони зачиняли двері, а я кричала, що я не піду туди, бо боялася, то прибила пальця. А тоді прийшов німець, то я його знаю в касті і давав нам цукерки такі горобі і ленти. Мені попала розова, а сестрі голуба. Ого. Далін їх взяв. Ну такі шовкові, зараз таких нема лентів, є то тоненькі шовкові, то тоді ці ленти брали в нас, позичали у Вані цієї старшої вже, під вінок. Морщили і під цей гук ще підкладали таку ленту. А ви собі її підкладали? Чи до вас вона вже не дійшла? Підкладала, тільки я не пам'ятаю, чи та, чи вже друга. Яким після війни я вже пішла на свинарник. І була депутатом, 3 роки була депутатом, uh-huh. то хати розставляли, бо ж, щоб не получилось пожежа, то яйця щоб здавали, молоко здавали, м'ясо здавали. Це що, держиш свиню, сало дай, м'ясо дай, шкуру дай. Тобто це здавали в заготконтору від кожного господарства? Це що треба. А вас трималося якесь господарство? Ви це теж здавали? Ну тихарак держали. Щоб хоч дітей прогодувати. А то ж.
під цьому в ямі держали свиню, теля сховають, а корова є три теля, а теля законтрактоване, вже його треба здати. Вигодуй і здай. Ну, вже не ваше називається. Бідували до... Таке життя було, що я не знаю. А ви кажете, були зрадники. Яким чином зрадники? Що вони, кого вони зрадили? Видавали, видавали. От побачиш, що там теля є, а нема записано. Доклали. Свиню замітили, доклали. Це в війну чи вже після війни? Після війни. Я вже коли була велика, я вже була. Вже років мені було з 10, як оце горілку гнали. Докажуть, прийдуть, оштрафують. Робе-робе мама і в кінці року заборгована. Нема нічого. Що списали? Що? За що працювала? За що працювала? Трудодні нема. Що в трудодні там було? Я ще теж на трудодні робила. Да. Але, мабуть, вам ця віра, як кажете, тато був паламаром, вам віра допомагала якось хоч вижити, хоч трохи. Що допомагала? Але тоді церква в селі була, тоді ж церкву не можна було. Як? Ходила сповідатися, а й ходила. Причащатися, як йдеш до причастя, то ще щось тобі дадуть? Ну так, звісно. Але це таке наше життя. А що дадуть? Або зерня трошки, або якогось млинця, або якусь горішка, або якесь яблучко. І того жадна була. Нас не родили. Вишні то тільки на одному хуторі родили, а нас сюди вишні закрали. Гуївки бігали, я не ходила. Ні? Ні. Скомандувати. А, твій організатор була добра. Відправили менше. І старші мене боялися, і менші боялися. Отак, що я скажу, моркову ви повишували і принесли їсти їм, а я не ходила. Приходить до тата, ваші діти моркову мені вирвали. Я не була. Як не була? Степани мені діти кажуть, що була. Я не була, йдемо. Я була, не була. Такі претензії. Оправдання. То в Трощі була церква? Так. Да. Була церква. Розбомбили її, а тоді її трошки достроїли, і така невеличка була церква. Церква і клуб разом. А чоловік, коли відійшов у вічність свій, як тоже? Ще ж молода жінка в розквіті сил. 43 роки. Лишилася з 5 дітьми. Василькові не було 5 років, а Славік мав йти в армію. Самі старші мав йти в армію. І як ви їх піднімали на ноги? Де ви сили так брали? Отак брала. Так брала. Віддала всю душу віддала дітям. Ну, вони тепер і вдячні, до вас приїжджають. Я бачила під виноградом такий стіл довгелезний стоїть під накриттям. У мене якісь сходини, то в мене мало того, що ваше. Вже може додати. Скільки людей ваша родина? Тако, щоб посчитати. Тобто 5 дітей є. У дітей скільки внуків? По двоє, по троє. По двоє, по троє. 12 внуків. О. 11 правнуків, а 12 не сьогодні, а завтра десь вискочить. Дай Боже їм добру годину. Дай Боже. Молюся за них. От ви такі характерні і кажете, у вас дуже золота була свекруха. От як ви з нею вживалися на одному обісті в одній хаті? Стільки пісень і гумору є про те, що... І разом, і вони ніколи за вікою не йшли. А за вами? А за мною. Щоб я, може, на сварусь таке зайде. Uh-huh. І вони все одно на нього. А за мною були. Мудра жінка, мабуть, була вже той час. Дуже добра жінка. Вона така справедлива була. Вона мене молодою, я лишилася в 43 роки вдовою. З 5 дітьми. А знаєш, як лишитися вдвою, щоб він не знав. Кожний... І ще була ще свекруха тоді, бабуня Єлизавета ще була жива. А що ж? Ну я пам'ятаю, як тут... В 43-му, а вона в 2001-му померла. Ні, в 83-му він помер, а мама померла в 2001-му. Ще ми жили з нею, довгенько ми жили. І так ми одна одну виручали. Куди йде трактор, а мама йде за трактором. Йде, треба щось привезти, мама йде проси.
А не йшла сама, бо знаєш, як молодиці піти до чоловіків і кожне хоче знущатися. Як немає захисту. В добрий час мені не приходилось такого. Я нікого не хотіла, траплялися до мене чоловіки, але я не годала все життя дітям. Дітям себе присвятили. І так, я, так мені Бог дав, що мені не треба було чоловіка. І так я. І всі, хто підбивав до вас клинців, ви всім давали відпочати? Я не давала, сказала, що не йди, не проси і не моли, і все, чисто я замуж не піду. Ви замуж вийшли досить вже такою дорослою дівчиною, яка все знала, так, і знали як, і що. І були кавалерів, були багато кавалерів. Я не кажу, що я не ходила з хлопцями, ну, свої розумала. Угу. Але цей запал? Запал, це перша моя любов. Але свікруха ж... Пішов в армію, був 4 роки, тож ходила з хлопцями. Ходила з хлопцями, вечори зустрічали, випроводжали. Таку, але не обіщати нікому не обіщати. Але чекали Вітю. Чекала Вітю. Десь то судьба. Але я ще вернуся до ваших стосунків з свекрухою. Вона вас чомусь навчила, вона повчала, бо ви все-таки прийшли уже досить дорослою, яка все знала, і зварити, прибрати, і організувати, і домовитися. Ви все знали. Щось вона вас якоїсь мудрості своєї повчала? Наскільки вона до вас була така прихильна? Я дала її, сильна вона була, дуже сильна. Що зготовити, ради, ми нема, них секретів нас нема. Мамо, зробимо це, мамо, зробимо це, сьогодні це, завтра це, і так. Аж як вони вже не стали варити, я стала варити. Вони ніколи не обсудили, і щоб мені сказали, зараз, каже, сип поля їсти. Значить, вони були вже, я вийшла на двір, вже вони були коло плити, покушали, значить, йде їм на апетит. Сип, я щось захотіла їсти. Ну, як я щось зварила і їм не подобалося, ніколи не скажу, що не добре. Поля, я сьогодні так не можу, не хочу їсти. Яка мудра жінка. Ніколи не сказала, що ти щось не так зробила. Ніколи. Ніколи вона мене не осудила. Аж мені вже після смерті її Рая тут була, Люся і Рая, тут головенки. То Рая каже, вона, ти підеш, я ж рано встаю, йду на город, треба кусок обсапати, а як бігом. Сапає ще на помацки, то може й не так посапала, то вона після мене пересапувала. А я кажу до Раї, це вже мої слова, що дай Боже їй було здоров'я, що вона ще здужала пересапати. Да. І не казала, що це, хай там, чи казала їм в очі, що ви мені пересапуєте, це ніколи я не мала, я була менша. Я з нею прожила 50 років ще. І одна одні нічого не сказали на травмагаті. Що нас каса, вони не відділялися від нас. Вони отримали 12 рублів пенсії. Вони не наші, нас все було вкупі, все разом. Розділили, куди що треба, куди що на кого і на що. То в чому такий секрет чи не секрет? Бо тому що зараз же ж так живуть, що розбіглися, посварилися, все, одне одного образили. А от ви порадьте, от як можна жити з людиною отак от гармонійно, щоб ці вшанувати, поважати? В чому секрет? Злагоді. Злагода. Оце сукупне життя треба меншому уступати, а зараз не хочу уступати. Зараз все в очі. Я не могла сказати, що от ви не робіть це. Я їм раз сказала, як вони вже пили очочні, і я їм сказала, купила очочні ці порошки, їх треба порошок пити в 3 дні раз. А вони випили за 2 дні. А я кажу, мамо, ви що, випили порошки? А що тобі? Шкода! Я нічого до свою пенсію не купляю. Оце стільки було мені до кору, і воно мені отут. Це перший раз в житті вони, я спитала, а вони сказали, що тобі шкода. А так у нас не було такого. Ти повір, що не то, що я захищаю, але в нас було согласія. Оце зробити, це не будемо робити, а це тому треба дати, а тому.
нижче свої були, а в мене свої. Це все було. Таня, якби була така можливість вернутися назад, відмотати час і щось змінити, що би в своєму житті змінили? Я не хочу вертатися. Не хочете вертатися? Оце моє таке категоричне. Mm-hmm. Щоб ніхто не знав того, що я пережила. Дуже не хочу. Щоб ні внуки, ні діти, ні люди, щоб не верталися до того. От війна, а все є. Хоч дорого, але ж воно все є. Я ще хочу про вишивки спитатися, бо ми так скользь пройшли, що ви оце приходили з роботи і ночами глубали. Вишивку я зашивала все ночою, бо днем не було коли. І це вже я починаю після роботи. Оце вже робота кінчилась, допіру я ввечері можу сісти від 9 до часу, до 2 можу пошити. Угу. А ну, там вже 5 часов, то вже вставати. Отак моя пройшло життя. Ну ви вишивали подушки, вишивали. Оце ікони от... вишивала кожному, кожному вишила. По іконі, благословення. Угу. Кожному дні дитині, кожній гонуці, кожній пранучі по подушці. Це всім по подушках, всім по подушках. Це скільки є оце мого роду, всім по подушці, навіть по дві. Угу. Бо хлопцям давала придане дві подушки, постіль, як закон. Ти, із, як то кажуть, оглядаючись назад на своє життя, що ви можете побажати, я не знаю, всім нам? Вам крепкого здоров'я. І бережіть сімейне благополуччя. Це саме основне в житті. Родинне. Так, родинне. Якщо думаєш про життя, значить треба про родину думати. Ну, а як, кого виходить? Я бажаю, щоб всім було крепке здоров'я, як граніт. Mm-hmm. На много, я много, я много літ.